Кіно «Зняти дітьми» у Дніпрі відкрилася творча лабораторія на честь відомого дніпровського фотографа Марлена Матуса. Проєкт «Матус Лаб» зібрав десяток творчих команд з України та з-за кордону. До 8 грудня кожна презентує авторські фільми, потім їх аналізуватимуть. Інші учасники та журі – корифеї кіно і телеіндустрії. У творчій лабораторії проведуть 3 майстер-класи для аматорських дитячих кіностудій. Які стрічки фільмують діти – дивіться далі. Півстоліття тому Марлен Матус створив першу українську анімаційну студію у Дніпрі. У ній створювали фільми й діти. Стрічки почали помічати та відправляли на міжнародні фестивалі, а студія перетворилася у дитячий кіноцентр «Веснянка». У 1990-му він став знаменитим. Вогонь творчості запалюють і понині, і вже командами. Показати свої фільми приїхали діти аж із Буковини. Вони привезли з собою 4 різножанрові ролики – лайфсторі односельчан та про вплив гаджетів. Сам процес створення фільму займає багато часу, тому що потрібно розробити ідеї, придумати сюжет, розробити сценарій, подумати над тим, як це все правильно подати, щоб глядач зрозумів суть того, що ми хотіли донести. А от павлоградська команда зняла соціальний ролик про шкоду паління. Ми їм закликаємо підлітків не курити, звести гарний спосіб життя. Демонстрували фільми та обмінювалися досвідом і 2020 року під час першого міжнародного фестивалю дитячого кіно імені Марлена Матуса. Тоді до Дніпра завітали 12 команд, привезли з півсотні різножанрових роликів. Цьогоріч фест трансформували у творчу лабораторію. Тут від нас вимагається вже не тільки творчий підхід, а дещо й науковий. Коли будь-який митець дивиться на роботу свого колеги, він її дивиться і оцінює таким чином: о, здорово, і я так хочу, і я буду робити так, як оце. Або ні за що, та якась ерунда. Цьогоріч творча лабораторія об'єднала зо 200 талантів з різних куточків України та світу. В этом году это будет творческая лаборатория, и сюда будет 12 студий, 3 из-за рубежа, они прислали свои работы, это из Грузии, из Израиля, из Эстонии, и 9 студий на Украине. Дітей, вони поселяються, їх вони кормять, ми побачимо, і найголовніше, тут майстер-класи. Ми пригласили дуже цікавих спікерів. Головна мета творчої лабораторії дитячої кіноіндустрії – налагодити контакти між студіями Дніпропетровщини, України та зарубіжжя. Діти бачать, що вони не самі такі, що теж є люди, яким так само це цікаво. Вони ці кілька днів, але вони в абсолютному контакті один з одним, вони спілкуються, вони надихаються. У творчій лабораторії «Матус Лаб» також обговорюватимуться нові тренди, стилі, режисерські прийоми, проблеми дитячої кінематографії та анімаційного мистецтва. Лада Донець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».